маємо повне право сказати, що відзначаємо Міжнародний день закоханих у книгу. З чого починається любов до книг? Мабуть, із перших прочитаних рядків ще в дитинстві. Ті роки юнацькі, шкільні. Що таке була бібліотека для нас? Це 10 календарних днів, і ти приходиш, знову змінюєш, і борешся за те, щоб десь почерпнути ту книгу, яку розказували тобі товариші по школі. Жага до читання не зменшилась і нині, кажуть бібліотекарі. Адже жодна електронна книга не замінить паперового видання. І попри безмежні можливості, в інтернеті є не все. Тож книгозбірні залишаються популярними не в останню чергу і завдяки дарувальникам, котрі поповнюють книжкові фонди. Із заснування нашої бібліотеки у 1904 році і її відродження після Другої світової війни також розпочиналося саме з подарованих книг. Отож, не дивно, що не лише в Запоріжжі, а й в усьому світі з 2012 року відзначають День дарування книг. Це свято відзначають близько в 30 країнах світу. Книголюби Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Нідерландів, Греції, Португалії, Мексики. Протягом 2021 року Запорізька обласна бібліотека отримала в дарунок більше 5 тисяч примірників – книг, альбомів, буклетів, написаних різними мовами. 200 найцікавіших показали гостям обласної бібліотеки. Книга буде життя тільки тоді, коли вона буде між людей, а це означає, що не в приватних колекціях більшою мірою, а в бібліотеках, там, де в неї є доступ, до неї є доступ багатьох читачів і тих, хто буде використовувати її належним чином. Як краще за все відзначити День дарування книжок? Звісно, новими подарунками. Замість сонетів і октав справжня книжечка Павла Тичини, яка видана у видавництві «Друкар», Київ, 1920 рік. Серед презентів як оригінальні видання, надруковані в минулому столітті, так і нові примірники, випущені малим тиражем. Ось три таких чудових книги. Але коли я познайомився, я зрозумів, що ці видання, вони будуть стануть у нагоді саме тим, хто професійно вивчає творчість Івана Франка. Так чи інакше, кожна подарована книга, незалежно від жанру чи видавництва, безцінна. Бо 100% стане у нагоді комусь із відвідувачів бібліотеки. Книги – це як колесо, ложка, молоток, ножиці. Один раз винайшли, і покращити неможливо. Тож хай книга завжди буде в вашому житті. Анастасія Халецька, Олександр Гоц, ТВ5.